У Тернополі шиють спальні мішки для жителів південно-східних регіонів та військових. Виробництво організували на швейному підприємстві. До пошиття задіяли 3 швачок. Намічаємо середину, щоб ми знали, де ми маємо пришити. Потім ми його розкладаємо і зшиваємо капюшон. У такому спальнику можна перебувати навіть при температурі мінус 20, каже власник підприємства Богдан Мудрієвський. Шити мішки тут почали 2 тижні тому. За місяць планують виготовити 3 тисячі спальників. Шиються спальні мішки для того, щоб люди могли пережити зиму і в температурному режимі до мінус 20, коли немає опалення, перебої з електроенергією або якісь інші проблеми в містах, особливо на сході, щоб люди могли пережити цю зиму і більш-менш комфортно їхні сім'ї могли при морозах переночувати. Модель спальника розробила закрійниця Оксана Осецька. Жінка каже, він має 2 метри довжини та 90 сантиметрів ширини. Класний спальний мішок, він теплий. Ну, вибрали так, щоб було і зручно людині спати в ньому, і щоб затяжка була, щоб і на обличчя було більше закрите, ну і щоб був зручний для людини. Спальник можуть використовувати військові та цивільні, розповідає керівник громадської організації «Молодь з місією» в Східній Європі Олександр Воляник. За його словами, першу партію мішків вже відправили до Харкова та Херсона. Після того, як росіяни почали бомбити критичну інфраструктуру, ми почали розуміти, що генератори хоча й є відповіддю в багатьох випадках, але все рівно це не є відповідь для всіх, через те, що особливо в багатоквартирних будинках на високих поверхах неможливо поставити ні генератора, і тим більше, що неможливо знайти стільки коштів для того, щоб поставити ці всі генератори. І тому особливо для територій, які є тільки звільнені, і там немає ні електрики, немає ні опалення, а один із виходів – це є спальні мішки, які допоможуть вам перебути цей холодний період. Олександр Воляник розповідає, спальники шитимуть до кінця зими. Реалізовують проєкт завдяки допомозі благодійників. Людмила Путькалець, Василь Панчук, Суспільне, новини, Тернопіль.